За підсумками першого кола у першій лізі лідирує іванівський «Колос». На виїзді підопічні Андрія Герца здолали лідера – команду «Бобовища». Центральні матчі 13-го туру – огляд та аналіз. З 10 до 16 серпня на Закарпатті пройде 5-й міжнародний дитячо-юнацький турнір на честь Андрія Гаваші. Хто цьогоріч приїде на срібну землю і на яких стадіонах змагатимуться команди – завісу привідкрито. На Березнянщині футбол дихає на ладан. Чому район не має клубу в обласному чемпіонаті? Чому тільки 4 команди змагаються у великоберезнянській першості? Та чому розвалюється тамтешня інфраструктура? Журналістське розслідування. Дивіться програму про футбол 17 липня о 21:00 рівно.